Свалява оповита жалобою, адже у суботу, 7 вересня, місто проводжало в останню путь одразу двох мужніх та хоробрих захисників – Ростислава Турянина та Мирослава Діянича. Сьогодні обоє захисників боронили державу ще під час АТО, відбивали атаку ворога у Дебальцеві. Тому після початку Великої війни, не вагаючись, вступили в лави 128-ї окремо гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Хлопці були хорошими людьми, вмілими воїнами та справжніми патріотами своєї держави. Такими вони назавжди залишаться у пам'яті рідних та близьких. Немає слів. Нема слів, бо то горе. Дитина, братик, менший інвалід з дитинства, Тімка. А Мірко, опікун, помочник мамі, защита, все-все. Защита України, що б казати. Добрим, чуйним, спортсменом. Ви знали, може, він дуже чуйна по баскетболу, він об'їздив Україну, за границю. Він великі перспективи дуже подавав по спорту. Він Скукіс, його тренер Василь Васильович. Ну, він просто був патріот України. Розумієте, патріот. Такий, не такий, а настоящий. От, не багатослівний дуже. Не коли такий, розпочалася масштабна, він безрозговорочно він пішов добровольцем. Ну, до того він і служив в армії. І він був в АТО. Військовослужбовці Сваляви Ростислав Турянин та Мирослав Діянич трагічно загинули під час обстрілу міста Полтави. Внаслідок ракетного обстрілу по інституту зв'язку загинуло тоді 58 людей. Поранень зазнали 328. Це непоправна втрата не лише для родини, а й для всієї країни. Приносимо глибоке співчуття всім близьким захисників. Вони покинули цей світ надто молодими. Дякуємо героям за їх подвиг та боротьбу за незалежність. Кожному воїну, що зараз зі зброєю охороняють Україну та тих, хто робить це вже з неба, ми ніколи не забудемо. Адже герої не вмирають і вічно житимуть у наших серцях.